Hello, friendly, з вами Денис Friendly. Пішов я сьогодні в магазин, так як я вчора обіцяв, так я і взяв. Я купив сьогодні в магазині Artek. Дивився, це новий смак, ми на нього не знімали. І контік, також ми його не знімали, мілк ваніля. Запитайте, ви і так знаєте, на що я зараз знімаю? На Artek. Я знімаю спочатку на Artek смак пряженого молока, бо я думав, що спочатку знімлю на контік. Але розумієте, тільки що я вирішив зняти у 18:35. У 18:35 я вирішив зняти відос, а не за 7 годину, 19:00, 19:30, 19:00, наприклад, це би було, або наоборот, 19:30 це. Я вирішив поділити, зняти швидше на 30 хвилин. 30, так? А ну чекайте. Щоб було 30 хвилин. Я зняв... Ні, то там буде, на 30 хвилин швидше, тому що я думаю, що я не зможу з'їсти зараз, я так подумав, тут 4 печива, я добре, нехай буде -1, бо лишаємо для YouTube Short, 3 печива і 3 вафлі, чи 2 вафлі, бо один на YouTube Short, подивимося, я думаю, що 3 печива і 3 вафлі, нехай буде 2 вафлі і 3 печива, я не можу з'їсти, бо воно дуже, особливо цей суперконтік грубий, я не можу його з'їсти. Тому я зараз їм Artek, а вже на 19:30 буду знімати суперконтік. Думаю, воно мені перетравиться, пройде 30 хвилин, перетравиться і можна їсти далі. Тому такі справи, поїхали до Артека. Денис Френді реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Вафлі Світоч Artek. Вафлі Світоч Artek. Чекайте, що? Смак пряженого молока. Зачитаємо коментарі під суперконтіком, бо там буде довший ролик. Оцей суперконтік буде короткий. Artek буде короткий. Десь до 5-10 хвилин я тепер знімаю. А суперконтік ми вже в 19:30 буде довго. Тут 3 печення, тут довше будемо їсти. Тому я вже там вас зачитаю. Тому поїхали їсти зараз Artek без коментарів. А там я вже вас зачитаю коментарі. Я дивився, ви під роликом вчорашнім з сирками. Лимон лайм лишили понад 20 чимось коментарів. Почитаємо під оцим роликом з суперконтіком. А зараз просто їмо вафлі. Artek, let's go. Вау. Тут 3 вафлі. Так як і пише, 3x. Типа 3 вафлі. Не зміг щось прев'ю сфотографувати, але вже. Друзі, їмо 2 вафлі, третє на YouTube Short. Все-таки деколи то YouTube Short залітає, десь на 100 переглядів буває вже більше, ніж це відео. Добре, лишаємо по одному вафлі на YouTube Short і суперконтік також одне печення на YouTube Short. Все, поїхали їсти смак пряженого молока. Нащо я 2 рази сказав молока, вже 3 сказав. Давайте від 0 до 10. Непогано. Класне молоко. Поставлю 9 балів. Думаю, зрозуміли. Окремо все зараз прореагуємо. Сьогодні вийде відеокліп на хвилину всього лиш. Десь до хвилини чимось. До 2 хвилин. Змонтую спеціально для вас. Так. Давайте. Так, спочатку вафлі, поїхали. Вафля 8 балів, так. Вафля така собі. Просто 8 балів. Тепер начинка. Смак пряжене молоко. Там було смак пломбіра Artek. Пишіть, чи хочете ще вафлі, щоб ми зняли. Багато коментарів набереться. Я візьму ще Artek, нові смаки, пломбір. Там ще всякі є різні, дивився. Смак шоколаду. То, напевно, чорний шоколад їсти не буду. Які смаки, та подивився. Так, начинка. Начинка 9 балів. Так. Добре. Доїдаємо. Якби зараз ще, буде би ще.
Треба щось зняти сьогодні, що вийде на каналі. Тому чекайте, вийде. Напевно, вже вийшло. Бо ви дивитесь уже цей ролик, але я маю щось зняти, що вийде на каналі. Я його ще не зняв. Вже до цього часу вже, напевно, зняв. Але я його ще маю зняти. Я ще думаю, беру половину, половину лишу на YouTube Shot. Бо я хочу ще половину цю попробувати з чаєм. Давайте ще попробуємо з чаєм і все. Я роблю чай. Поки роблю чай, поговоримо про Instagram. Ну дивіться. Взагалі про соціальні мережі всі. TikTok, Facebook і Instagram. Ну можна і про YouTube теж. У мене так вийшло, що я набрав ще 1000 підписників в Інстаграмі. Але це завдяки взаємним підпискам. І ці взаємні підписки вже відписуються. Зараз в мене 1100. Але кожного дня циферка все падає, падає, падає. І може так бути. Нехай буде за 5 місяців. Буде вже 900 підписників через те, що відписалася аудиторія. І якби цю аудиторію я би не хотів, я не заставлю, щоб вона не відписалася. Вона буде постійно відписуватись кожного дня. Може і десь зупиниться і вже не буде відписуватись, але скоріше за все відпишеться і стане 900, з 900 на 800 і так, не знати, до 300 впаде підписників. Що я можу зробити? Та нічого. У мене один варіант – купити аудиторію в Інстаграмі, щоб вони реально підписалися на тебе, за тобою слідкували. Але аудиторія теж, треба купити десь, наприклад, 5 тисяч підписників, щось 5 або 10, щоб з 10 впало до 5, і може там десь стане і не відпишеться до нуля, а може і відпишеться. Коротше, це невигідно, нічого купувати не буду, тому я вирішив, хочу ще набрати десь 1000 підписників з двох соціальних мережів, або Facebook, або TikTok. У TikTok у мене майже 300, може за рік, може наберу 500, і то не знати. 1000 підписників поки що дуже важко. Не знаю, або Facebook. Facebook у мене вже 200. У мене було спочатку 40 підписників, тепер вже завдяки рілсам я піднявся до 200. Може так буде, що на Фейсбуці наберу 1000. І або в Тіктоці. Або з цих двох мереж, я хочу ще соціальних мереж хочу набрати, бо то, що в Інстаграмі я вже не надіюся, у мене вже там буде скоріш цього 0 підписників, через те, що всі відписуються, тому мені треба на інші соціальні мережі попробувати хоч 1000 підписників набрати. Або Фейсбук, або Тікток. І подивитися там, як набереться аудиторія, чи буде відписки, чи не буде. Думаю, що там не буде. Думаю, у Фейсбуці не буде. Тому треба попробувати набрати. Але наберу я, напевно, чи у Фейсбуці, чи в Тіктоці не швидше, як за 2 роки, чи що, я не знаю, то дуже важко 1000 набрати. Не знаю, вийде, наберу. Якщо не вийде, то буду радуватись тільки своїм любим ютуб-каналом понад 16 тисяч і ніде більше не набрати. Тому такі справи. Не знаю. Подивимося. Добре, давайте з чаєм. З чаєм. Чаєм. Ну жалко, що не гон набрати, але що зробиш? Ну чай. Що я можу поставити? Та сама оцінка, але навіть 8, бо то, що я не дуже добре чую вафлю. Давайте ще раз. Так вийшло, що з чаєм я хочу поставити меншу оцінку 8 балів, бо як саму їш вафлю, ну, зараз трохи з'їм, на YouTube Shorts ще лишся. О, добре чути начинку. З чаєм, чай приглушує начинку і не чути. Тому така справа, з вафля сама 9, з чаєм 8. Ось такий сюрприз. Розумієте, в Тіктоці, це про Тікток, напевно треба щось з монтажем, класний ролик змонтувати. Ага, я буду монтувати якісь ролики для Тіктока. Я для Ютуба не монтував, і я піднявся завдяки простими відеотанцями або тупими відосиками 16 тисяч. То я маю для Тіктока старатися монтувати, придумувати там сценарій і так далі, щоб набрати хоча б 1000 підписників. Ні, нічого я такого робити не буду.
не наберу 1000 ні в Фейсбуці, ні в Інста, ні в Тіктоці, значить не судьба. А з Інстаграма відпишуться, то відпишуться. Більше я нічого не можу зробити. Такі справи. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Підписуйтесь на канал, всі ці діла знаєте. Чекайте наступний ролик. Контик, може він вже вийшов. Якщо вийшов, переходіть та дивіться. З вами був Деніс Френі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Побачимось. Ой. Лишаємо для Ютуба шорти. На 10 хвилин відос, так як я обіцяв, так і я і зняв. Ось такий артек. Смак пряжене молоко. Ну добре, щось не особо накришив. Добре, бувайте, друзі.